Ну, місія нашого загіну – це допомога постраждалим на ту точці, де проходить протистояння між, скажімо так, мітингарями і провладними структурами. Наше завдання – це взяти в цій точці постраждалих, це можуть бути і міліціонери, це можуть бути і мітингарі, і доставити їх до медичного закладу чи до професійного медика. Це може бути швидка, це може бути лікар, це може бути медпункт. Перше коло! Мы оказываем только неотложную медицинскую помощь, остановку кровотечения, мобилизацию конечностей, восстановление сердечного ритма дыхания, все. Все остальное мы постараемся передать медикам. Сейчас выкатят. Выкатывать не надо, так? Нет. Да. В законе? Давай мне это стоит.